На фестивальному причалі відбувся міський чемпіонат з дитячої легкої атлетики серед шкіл Дніпра. Змагання проводять уже другий рік поспіль відповідно до міжнародної програми IAAF. Завдяки Федерації легкої атлетики у місті програма працює повномасштабно. Лише в минулому році до неї долучилися 13 загальноосвітних шкіл із різних районів Дніпра. Цьогоріч їх уже 27. У боротьбі за звання чемпіона міста брали участь кращі команди, переможці шкільних і районних змагань. Учасників поділили на дві групи за різними віковими категоріями для учнів 3-4 і 5-6 класів. Спочатку учасники розігрілися загальною зарядкою, а після перейшли до самих локацій. Вони складалися з різних станцій, таких як раллі, кидання спису та м'яча, біг з бар'єрами, біг на витривалість. Мрячна погода не применшила дитячого завзяття, а деякі команди мали власних вболівальників. За традицією, всі учасники, як переможці, так і решта, отримали призи, кубки, медалі, грамоти, браслети, рюкзаки і таке інше. Пам'ятними подарунками не обділили навіть викладачів. В цій програмі можна в ігровій формі, в такій командній, веселій, як би, вроді, ігри, але на самом деле це соревнування, імітувати легкоатлетичні види. І таким образом приучати дітей к заняттям легкої атлетики, а легка атлетика є базовим спортом для всіх інших видів спорту, приучати к такому замечательному спорту, а значить, уходити від комп'ютерів, вставати з диванів, уходити від якихось плохих мислей, плохих компаній і бути здоровими.